Яся, добрий день. Добрий день. Тобі сподобався минулий урок? Так. Так. Ми сьогодні з тобою знову будемо вчитися читати. І нам знову допоможе ось така чарівна розробка. Це у нас такий зошит робочий, в якому є наші чарівні літери і допомагають нам вчителі. Хто директор школи в цій школі? Орел. Давай подивимось, де він там знаходиться. Відкривай. Ось він. Гортай далі. Ми зараз згадаємо, які ми літери з тобою вже вивчили. Це Орел, хто? Директор школи. А це помічники його, вчителі наші, так? Так. Згадали вчителів? Так. Давай далі подивимось. Далі. О, якому першу літеру з тобою вивчили? А. А. А літера А означає звук голосний чи приголосний? Голосний. Чому? Тому що ми звук А можемо проспівати. Молодець. Давай далі подивимось. Так. Це ми завдання з тобою виконували. А це яка літера? О. О. А О літера який звук означає? Приголосний чи голосний? Голосний. Голосний. А зараз давай далі подивимось, яка нас буква чекає. Так. Далі. О. Це знаєш, яка це літера? Ні. Це літера У. Давай з тобою голосно і довго скажемо звук. У. Ми можемо його співати? Так. Так це який також звук? Голосний. Голосний. А зараз ми з тобою пограємо в гру. Приготуй долоньки. Я тобі буду називати слова, а ти будеш ловити лише ті слова, які починаються на звук У. Так, слухай уважно. Морж. Автобус, уклін, огірок, узбережжя, кран, усмішка, берег, успіх. Чому ти хлопала в долоньки? Тому що я чула на початку звук У. Молодець! А тепер тобі пропонується завдання. Обвести червоним олівцем слова, які починаються на звук У. Давай спочатку назвемо ці слова, що, всі малюнки. Що ти бачиш? Ти можеш олівчиком. Удав. Удав. Тому його обвели, зрозуміла? Рукавичка. Так, так. Називай, будь ласка. Укол. Так. Усмішка. Молодець. Олівець. Будеш обводити? Ні. Так. Які ще слова тут є? Малюнки. Назви їх просто. Кукурудза. Будеш обводити? Ні. Груша. Рукавичка. Ні. Кенгуру. Добре, ти справила завдання. Перегортай наступний аркуш. Подивись, що тут є. Сторінку подивимось. А тут завдання тобі складне, таке цікаве. Ось, у цій табличці ти маєш знайти всі великі і малі букви А. І описати їх, будь ласка. У. Все обвела? Так. Молодець. А на наступній сторінці? А це завдання? Так, давай подивимось, що тут. Запиши великі літери А та У з допомогою кольорових трикутників. Це літера А. Так. І це. Угу. Добре. Це теж А. Це У. І це У. Це теж. А це А. А тут ти можеш повчитися писати велику букву У на першому рядочку. Постарайся написати красиво, охайно, не виходячи за межі. Будь ласка. А тут потрібно зробити?
чорним, простим олівцем можеш писати, так? І ставити крапку червону. Молодець, красива тебе получилась літера. Яка ти розумничка, тебе дуже добре виходить. А тепер давай напишемо малі літери У. Тепер завдання складніше. Треба написати спочатку яку? Велику чи маленьку літеру? Велику. А потім? Маленьку. Ну, будь ласка. Велика точка, маленька точка. Крапка. Тобі сподобалося, як ти написала? Так. Мені також. А наступне завдання не менш цікаве. Подивись на ці малюнки. Ти бачиш внизу табличку? Так. Завдання таке. Якщо звук У на початку, ти пишеш у великому квадраті літеру У. Якщо всередині або в кінці, пишеш у маленькому квадраті. Зрозуміло? Так, на тих літерах також були такі завдання. У, да. Де ти напишеш літеру У? В якому квадраті? Великому. Так, далі. Усмішка. Великому. Так. Кенгуру. В якому? Маленькому. Так. А це? Кран. Умивальник. У. У, так. І з цим завданням ти впоралась. А давай подивимося, що на наступній сторінці. Так, які тут завдання ми бачимо? Так. Тут заєць тобі, барабанчик, дає такі наступні завдання. Ти маєш крапочками позначити кількість складів у слові. Це хто? Акула. Скільки складів? Три. Скільки кружечків? Три. Молодець. Гусак. Скільки складів? Два. Добре. Капуста. Скільки складів? Три. Три. Курка. Два. Молодець. Кулька. Два. Так. Павук. Два. Дуже добре. Груша. Теж два. Так. Давай подивимось, що далі ми будемо робити. Ось, бачиш? Зараз в тебе буде дуже цікаве завдання. Пропущені літери, ти їх маєш вставити. Подивись на малюнок. Що намальовано? Торт. Торт. Яка літера пропущена? О. Молодець. Спак. Яка літера пропущена? А. Так, ми авчили. Так, далі. Вовк. Яка О. О. Жук. Яка О. Так. Рот. О. Зуб. О. Зараз ми попрацюємо ще в цьому чарівному зошиті.
Ми з тобою вже тут працювали, пам'ятаєш? Так. Так, зараз я знайду. Ті вже малюнки, які ми з тобою пройшли, подивилися. Так. Ось, ми з тобою роздивлялись український одяг. Глянь, яка ти молодець, як ти добре її розгадувала, так? Так. І ми з тобою вже вивчили, що слова можуть означати назви, так? Дії, ось, це дії. І зараз ми з тобою ще подивимося, які можуть бути дії, ми можемо виконувати. Ось подивись, я зараз тобі прочитаю слова, а ти мені покажеш, де ця дія. Грається, так, упаковує, одягає, застеляє. Який тобі малюнок більше подобається? Ось це. Чому? Тому що я люблю подарунки. А, ти зрозуміла. А тепер ти сама можеш назвати дії дівчинки. Перша дівчинка що робить? Застеляє, одягає, упаковує, одягає, грає. Грається, так. А тепер на цьому малюнку подивися. Копає де? Покажи малюнок, де дія копає. Так, дай я подивлюся. Миється, везе, лізе. Це ножиці. Це лінта. Стрічка. Стрічка. Ти молодець, ти сьогодні дуже добре справилась з усіма завданнями. Тобі сподобався урок школи міркувань? Так. Ну, до наступної зустрічі. Бувайте.